в спину выйти. Коридором тут сидел. Мы сидели, как раз тут, и вот так я рванула уже. Мы вийшли сюди, бо тут же рішили спимо тут. Вийшли, сіли ось на скам'яйка. Воно як бахнуло, я на маленькій скам'яйці сиділа, воно сюди мене на голові стільки налетіло. Да, і світ зразу потух. Світ потух. Пилюка, а ми думали, що дим щось горить. Так, да, думали пожар. Ой, ой, ну темно, темно ж ночі. А тут я не знаю. І кровать, і шкаф, все, немає нічого. Да, там, кондиціонер, так, кондиціонера нема дуже там. Ну, телевізор висить, я не знаю, чи він не це. Скотчем. Лиза, бригада вже виїхала. Сюди, давай, зайшла на хвилин 15 будуть, виходять туди на подвір'я, кажіть свою адресу, вони прийдуть, позамірають, позашивають. Скільки? І потім на оформлення грошової допомоги при пошкодженні. Я там була, прилетіла туди. Поранених немає? Лізу сусідку ранили. А у вас все добре? Ні, да? У нас ми з сином живемо. І ви тут знаходилися? І я тут, да, я тут була, 4 там з копійками прилетіла, а потім вторую вже к нам попала. Заходьте туди, отам, от сядьте. Да. Так я ж, якщо б я тут спала, мене б осколками так от щось подробило. А не прямо, ну, гляньте, де осколки, і все, це все на мене полетіло. Ну, от то, що лягла там сьогодні. Ну, коли тут, коли там. А сьогодні ще похолодало, і в цій кімнаті холодніше. І я думаю, а я ще покупалась, ну, голова мокра, я думаю, лягу тут, тому що, ну, щоб не простудитися. Я лягла здесь, бо тут трошки теплее. Забьем, Малочка, не волнуйся. Сейчас зашли к нам, смотрят. Вот. Вот. Балкон? Вот сюда, ага, да. Вот. Балкон, вот плита, да. И вот сюда прямой этот. Вот тут плита уже обвалится. Да, здесь да, плита обвалится. Это надо кран обрезать. Как... А приедут в парке Херсона, до 5-го поверху позашивают свышки. Там, где людей нет. Угу. Добре? Добре. Thank you.